вкотре продемонстрували силу української нації. Франківські тайквондисти тріумфально виступили на 8-му Кубку світу у Словенії. Місцеві спортсмени привезли додому 15 золотих медалей. Дві найвищі нагороди вдалося вибороти багаторазовому чемпіону Артуру Кузьміну. Своїм результатом, зізнається 18-річний юнак, неабияк пишається. Адже на змагання, каже, їхав з чіткою метою – здобути золото і не менше. Я виступав в категорії віковій 15-17 років, вагова категорія плюс 75 кілограм. Готувався я до цих змагань ще від літа. Я виборов перше золото в своїй особистій категорії, друге золото в командному спарингу. Найважче для мене це було відспарингувати 3 хвилини самого раунду. Найсильніший суперник для мене був поляк, він був в рази вищий за мене і трошки важко було підібрати до нього тактику поєдинку. 4 нагороди з чемпіонату привезла 14-річна Кіра Чек. Дівчина виборола по 2 золота та срібло. Тайквондо спортсменка займається вже 8 років. Та на міжнародні змагання такого престижного рівня, каже, їхала вперше. У мене було 3 поєдинки. Перший бій в мене був з дівчинкою зі Словакії. Я вперше билася з цією країною і можу сказати, що це дуже сильний спортсмен. Другий бій в мене був з аргентинкою та фінал з дівчинкою з Польщі. Срібло я здобула в спецтехніці, це прыжки. Програла якраз дівчинці зі Словакії. Срібло також я здобула в тулях. Мені це було дуже важливо, адже в такий складний час в Україні, під час війни, хочете показати, що ми дуже сильна нація, ми могутні і ми можемо здолати все. Успіхом відзначилися спортсмени і в дорослій категорії. Золоту нагороду у найпрестижнішому розділі серед чоловіків 18-35 років здобув Данило Демчишин. Після 3-річної спортивної перерви, каже тайквондист, це його перші змагання. Найголовнішим суперником не можу сказати, але найважчий бій у мене був півфінал в особистому спарингу. Це абсолютно вагова категорія, і тому в мене вага не дуже велика, як на абсолютно вагову – 93 кілограми. А суперники можуть, в принципі, важити будь-скільки, хоч 130. І у мене просто попався дуже високий суперник, такий незручний, з довгою ногою, відповідно, з довгими руками. І мені треба було більше наражати себе на небезпеку, скорочувати дистанцію і працювати динамічніше, ніж йому, бо в нього просто антропометрія покраще. Але на досвіді, на техніці нормально виграв. Проходили змагання з 1 по 9 жовтня. Загалом українській збірні вдалося зайняти 1-е місце серед 123 команд-учасниць та 2-е загальнокоманди серед 52 країн світу. В історії українського тайквондо, каже тренер збірної Олег Соловей, спортсмени показали такий високий результат вперше. Це дуже важливо для нас було саме зараз, в цей важкий час для нашої країни, такий показати результат. Спортсмени були надзвичайно мотивовані, тренерський склад так само був мотивований під час підготовки і під час повністю всіх змагань. Хочеться також відмітити, що на відкритті, урочистому відкритті змагань організатори довірили нам зробити показові виступи і в кінці вийшли з прапором України і з прапором червоно-чорним з написом «Стоп вор». Це ми продемонстрували наш непохідний дух і бажання закінчити війну. Поки спортсмени декілька днів відпочивають, а потім відновлюють тренування, бо вже незабаром вирушать у Польщу на наступні змагання. Ними ж і закриють спортивний сезон 2022 року. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал 402.